У Всесвітній день першої медичної допомоги представники Червоного Хреста показують громадянам, як потрібно правильно надавати першу медичну допомогу. У пригоді стають муляжі та власні навички. Таким чином усі охочі мають змогу навчитися, як правильно робити штучне дихання та масаж серця. Мусите убезпечити в першу чергу себе, тобто на ротову порожнину накладаєте якийсь платочок, ставите їх на ротову порожнину, відводите голову. Так, запрокинуєте, тримаєте рукою чоло, закриваєте носові ходи, відводите підборіддя і робите максимально глибокий вдох. Є один, і ще раз. Охочих освоїти чи пригадати методи медичної допомоги чимало. Кожен усвідомлює, що у відповідальний момент від готовності та знань може залежати життя людини. Сьогодні я дізнався, як надавати цю медичну допомогу. Це дуже важливо, тому що я хотів це навчитися робити вже давно. Пересічні також мають змогу виміряти артеріальний тиск та навчитися і самим, як це робити. Пульс виміряти і тиск спеціальним препаратом. Є у мене вдома електронний апарат цифровий, який нормально виміряє. Дізнався, що в мене хороший тиск і пульс. Інструктори запевняють, обізнаність громадян вражає. Більше знають основні правила. Але щось потрібно і відкоригувати для того, аби не схибити і не розгубитися у відповідальний момент. А особливо, якщо зважувати на ситуацію у нашій країні. В першу чергу це серцево-легенева реанімація. Так як в теперішній час в нашій країні вона особливо потрібна. Плюс різні травми, переломи, кровотечі. Багато людей, вони знають, але настає ситуація і відповідно людина тіряється. Виходи на площу допомагають згадати, повторити і відповідно в ситуації не боятися застосувати цю першу допомогу на практиці. Але тільки інструктажами під час акції волонтери не обходяться. Марія Кіченко запевняє, що активно працюють та навчають надавати першу медичну допомогу не тільки у день її відзначення. Тренери та інструктори проводять такі навчання і в організованих колективах області. Навчено 274 чоловік. Це по 24 годинній програмі, навчальній програмі. І навчено 1876 чоловік. Це по 6-годинній скороченій програмі. Під час акції кожен має змогу долучитися і до благодійності. Зібрані кошти підуть на допомогу внутрішньо переселеним особам. Такі ж акції товариства, окрім Ужгорода, відбуваються і в усіх районних центрах Закарпаття.